Лук'ян Галкін також у нас тримає руку, хоче висловитись про ситуацію з Суспільним, я думаю, зокрема. Лук'яне, ти чуєш нас, бачиш? Так, я чую, чесно кажучи, не тримав, прийшов послухати. Стосовно Суспільного, ну, це прозора і, я думаю, відома всім ситуація. Для нас це, ну, якщо я не знаю, як це правильно трактувати стосовно всієї сфери культури, стосовно Держкіно, стосовно УКФ, якого я також є експертом, стосовно Інституту книги та інших державних інституцій, що зараз зазнають, ну, фактично нищівного удару. Я не знаю, чи це можна трактувати як системний державний тиск, але я точно знаю, що таким системним державним тиском є атака на Суспільне, системне позбавлення Суспільного фінансування, системне перекриття всіх наших можливих ресурсів, окрім тих, що потрібні для, ну, такого базового забезпечення функцій, базового життя, але не розвитку. І насправді, ну, я про це сьогодні писав у Фейсбуці, то якщо у нас забрати зараз у Суспільного мовлення, як передбачено секвестром бюджету, 750 мільйонів і вирахувати борг держави компанії Євроньюз, який повішений на нашу компанію, у нас лишається менше, ніж бюджет 2018 року, і фактично тим чином не медіа в цій країні. І насправді те, що, ну, доєднуючись до того, що сказала Марися, мені здається, що не просто таким чином в культурному полі буде українська культура заміщена іншою, і ми всі розуміємо, скоріш за все, якою. А це питання того, що для нинішньої влади і для можновладців, які приймають зараз такі необачні і дійсно злочинні рішення, українська культура, що створювалася за останні роки, за останні 5, 6, 9 років, вона насправді є чужерідною, і вона для них не є частиною державності. Хоча, направду, особисто я, і думаю, всі ті, хто зібрався тут, і ті, хто підтримує цю акцію, абсолютно не уявляють собі ні сучасної України, ні сучасного державництва, ні її проєвропейського вектору і цивілізаційного вибору без тих набутків культури і без тієї діяльності культурних інституцій, яка зараз підпадає під удар. Власне, щоб не займати час, у мене все. Дякую, Лук'яне.